Немає удару по воротах, але зараз є удар! М'яч Січі! 2-1! Відзначаються Металурги і Генріх Мхітарян. Виймає м'яч із сітки воріт суперника і стрімко біжить до центрального кола для того, щоб швидко розігрували звідти м'яч сімферопольці. Дається один м'яч відіграти і знову поновити інтригу в цьому поєдинку. Трохи більше заспокоївся Ніколай Косов. Я маю на увазі, що він зовсім трошки може відчути з полегшенням. Як же зараз класно вдалося пробити по воротах з-під гравця суперника. Ще раз дивимося. Луценко, по-моєму, грудьми вибив м'яч вперед, але вийшло так, що апелювали гравці Металурга до арбітра. Не полюбав хіба що Генріх Мхітарян, який скористався з повної проби по воротах. 2-1. Продовжуємо спостерігати за шляхом цих команд до фіналу.